Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з друзями, помічниками та волонтерами ми виготовляємо другу партію антисептику для обробки під'їздів нашого міста. І я хочу висловити подяку усім тим, хто звернувся до мене з пропозицією допомогти, хтось фінансово, хтось організаційно. Сьогодні ми разом з цими людьми, це Сергій Рубан, це Сергій Шабатура, це Олександр Савенко, це Микола Калашник та наші члени родини, ми сьогодні розливаємо для вас другу партію антисептику. Виникла ідея вам показати, як це все відбувається, тому маленький відеоролик ми зараз запишемо, щоб ви зрозуміли, що тут нема нічого дуже-дуже-дуже складного і кожен може це робити. Поїхали! Одним з таких справжніх друзів нашого міста є Микола Калашник, який сам до мене додзвонився, запропонував долучитися фінансово. Зараз ми у Кімбарі, поки він на карантині, ми розливаємо для вас другу партію антисептику. Перш за все, я хочу подякувати Сергію за те, що він взагалі створив цю ініціативу, тому що справжнє вже не так страшно людям в місті ходити навіть за покупками по якимось терміновим справам, тому що вони відчувають себе більш безпечно, тому що вони оброблюють руки, оброблюють під'їзд. Сергій, дуже тобі дякую. Також дякую за можливість долучитися. Це дуже крута справа. І маю надію, що в найближчий час вже всі отримують свої антисептики.